A new stage of the search and rescue operations is using of the quadcopters. In inaccessible and dangerous areas, quadcopters are the eyes of a modern rescue service. 2 years ago, drones rightly took a place in combat crews of fire and rescue units of the region. Звертаємось до членів Ротарі клубу «Хальчі світі» з словами подяки і вдячності. Зібралися, придбали заставили для наших хлопців. Слава Україні! Героям слава! Вітаю, друзі, з перемогою в національному конкурсі «Благодійна Україна». Ми отримали перше місце в номінації «Неурядові організації».
це наша спільна робота, наше спільне досягнення, наше спільне визнання. Роторі в Україні – найпотужніша громадська організація. Вітаю вас, друзі! Ці вихідні до Дубна та Дубенського замку з усієї України з'їхалися представники благодійної організації «Ротарі» на підсумкову конференцію. «Ротарі» – це мережа громадських організацій, яка зібрала лідерів та активістів, а головний девіз її членів – служіння понад власне «я». Конференція дистрикту – це ключова ротарійська подія року, переважно на якій підводяться підсумки роботи ротарійців за рік. Насправді, головна мета моя – подякувати. Зроблено дуже багато гарних проєктів. 1500 ротарійців в Україні, всі активні з першого дня війни. Минулий рік став неабияким викликом для ротарі-клубів. Однак вони змогли зробити досі неможливу справу. Завдяки своїй організації зібрали для України близько 40 мільйонів доларів допомоги. І це не змогли не відзначити. Так, цього року команда ротарійців отримала перемогу в національному конкурсі «Благодійна Україна».